Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». «Креатор Буд» – компанія, якій довіряють. Доброго вечора. Ми в ефірі. Вівторок, 20-та година. Це «Межа правди». Як завжди, в прямому ефірі. Партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія, якій довіряють. Вже завершується перший квартал, а Тернопільщина й далі залишається без бюджету на цей 2013 рік. А це не лише зарплата медиків, вчителів, а дуже багатьох інших мешканців. Це і щоденне також вирішення питань життєдіяльності області, вже навіть, ну, не кажучи про її розвиток. Чи довго область зможе жити без бюджету на цей рік? І чим це може повернутися для її мешканців? У чому справжня причина неприйняття головного фінансового документу області? Можливо, сьогодні, саме в нашій програмі, ми з вами про це дізнаємося. Це «Межа правди» і ми починаємо. Щодо неприйняття бюджету, самі ж депутати обласної ради говорять про економічну і політичну складові. А останні події яскраво підтверджують, як на мене, відсутність порозуміння і співпраці між гілками влади. Я би, скоріше сказала, не співпраця є. Знайомтеся із нашими гостями сьогоднішньої програми. Отже, в студії ми запросили представників двох обласних гілок влади – це Тернопільської обласної ради та обласної державної адміністрації. Отже, Сергій Тарашевський. Доброго вечора. Доброго вечора. Сергій Тарашевський – перший заступник голови Тернопільської обласної ради, виконувач обов'язків голови Тернопільської обласної ради. Точно. І ще один наш гість, він вже вдруге приходить до нашої програми, і це добре, адже він, як на мене, один з головних людей, хто розуміється на бюджеті, і головне, а якими можуть бути наслідки його неприйняття і зволікань. Отже, Василь Гецько, заступник голови Тернопільської державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора також вам. В нашій програмі ви, як і в реальності, яка сьогодні існує між гілками влади, як я вже сказала, опоненти. Щоправда, пане Сергію, от дехто вважає і закидає, зокрема, і наші програми, що ми сьогодні запросили не опонентів, бо вас дехто вважає саме представником влади, а не опозиції. Що б ви про це сказали? Хочу сказати, дійсно, можуть бути різні трактування з різних поглядів. Але якщо саме станом на сьогодні подивитись в корінь політичної сили, яку я представляю, а це саме єдиний центр, і лідером якої являється Балога Віктор Іванович, після того, коли забрали в брата Балоги мандат депутата Верховної Ради, цілком можу сказати, що ми, як політична сила, сьогодні знаходимося гонима владою і бита владою. Саме бита тими методами, які сьогодні дуже обурюють наше суспільство. Адже, отримавши народне обрання, сьогодні рішенням суду можна позбавити того чи іншого мандату. Тому сьогодні сприймаю себе цілком в опозиції, від верхнього лідера починаючи до моєї роботи сьогодні закінчуючи. А якщо давайте уточнимо щодо роботи обласної ради, яку ви представляєте і є виконувачем обов'язків голови на сьогодні, от якщо кажуть, влада в чиїх там руках? Я би хотів чітко розмежувати, тому що є влада в країні, ставиться, обирається президент на президентських виборах і, відповідно, призначаються голови адміністрацій, інші виконавці, і починається робота цієї каденції. Робота ради, вона має іншу конфігурацію, будь-якої ради. Тут вже спрацьовують місцеві уподобання тої чи іншої громади. Якщо громада Тернополя розпорядилася таким чином, що більшість віддала, це 50 мандатів всеукраїнському об'єднанню «Свобода», 20 мандатів, це друге місце, отримав єдиний центр, який я представляю, далі йде по ниспадаючій партія регіонів, наша Україна, УНП, блок Литвина. Відповідно, не можна сказати сьогодні, хто опозиція, тому що ми представляємо в обласній раді раду. Яка і це влада. Здатна, і це є влада рівня ради. Добре. Владу по іншій гілці, по іншій вертикалі від президента донизу представляє пан Василь. Я би хотіла вас запитати, якщо у вас щось є додати, будь ласка, але я хочу от на вашу думку, ну давайте не будемо філософствувати, але коротко, що таке політика, чому вона, як на мене, негативно впливає на те, чим, зокрема, і ви займаєтеся на економіку?
Спробую продовжити думку Сергія Олександровича, але все-таки хочу заявити, що первинними є завжди інтереси, безперечно, територіальної громади, а не інтереси окремих політичних партій. І від цього треба відштовхуватися. Сьогодні є заполітизоване питання, яке називається неприйняття бюджету Тернопільської області, яке лежить лише в площині політичних інтересів окремих партій. І впливає на економіку. І впливає, безперечно, що на економіку. Дехто з людей, а до нас телефонували глядачі, і після програми щодо неприйняття бюджету, запитують мене, розуміємо, чому не можна вирішити економічну складову, економічне питання, зібратися за бюджет, а далі вирішуйте свої політичні. Чому? Я теж цього не розумію. Тому а ви? Що на сьогодні обласний бюджет – це фінансовий документ обсягом майже 2,3 мільярда гривень, з яких до перерозподілу депутатам обласної ради лише підлягає 31 мільйон. Все інше – це ті кошти, які підтверджені кошторисами обласних установ, це ті кошти, які підтверджені кошторисами районних бюджетів, які мають транзитом пройти через область. Це не малі кошти. Це кошти, які збільшені цього року більше майже на 16%, понад 650 мільйонів гривень. Ну, але що, вибачте, толку від того, якщо ці кошти не діють? Ще вони... раз повертаюся до тієї думки, що первинними мають бути інтереси територіальної громади, а не політичних партій. Зрозуміло. Партій. Очевидно, що сьогодні ситуація є інакшою. А я повертаюся до опитування, яке розміщене на сайті нашої телекомпанії, і я прошу його вивести на екран зараз, і глядачі його бачать, ну, можливо, дрібно, але можна в реальному часі зайти і подивитися. Я скажу, воно звучить так: якщо бюджет 2013 року обласна рада не прийме, Тернопільщини чекають. І от є чотири варіанти. І масові акції протестів виборців. Прошу підказати, який там зараз відсоток. Масові акції протестів виборців. Тобто в відсотках, прошу, це біля 28% вважають. Ну, майже третина вважають, що можуть бути масові акції протестів виборців. Нові вибори обласної ради. 34%. Також третина трошки більше. І розформування області всього 3% лише. І подальше протистояння гілок влади, які ви представляєте, також 34%. Ну, отже, майже третина масової акції протестів, нові вибори і подальше протистояння також. От третина так розподілилась. Це думки, продовжуйте голосувати. Подивимося, чи зміняться до кінця програми ці відсотки. Але якщо хочете, прокоментуйте. А я запрошую глядачів приєднуватися до нашої програми 43 39 00, телефон нашої студії. Залишайте питання також і на сайті компанії, і голосуйте щодо, вибирайте думку свою щодо інтерактивного опитування. Я би хотів по цим даним прокоментувати інформацію наступним чином. Будучи на останніх громадських обговореннях неприйняття бюджету, недієздатності сесії Тернопільської обласної ради, давали пропозиції, що більше зло – той, хто не ходить на комісію, чи той, хто не ходить на сесію, чи той, хто блокує Верховну Раду. Я сказав, що це одинакові порушення. В законі чітко прописано, що депутат зобов'язаний брати участь в комісіях, в сесійних засіданнях і в інших заходах згідно свого обрання. І тому важко сказати, яке порушення є більшим. Чи не прихід в територіальну комісію, чи не прихід на сесію, чи блокування Верховної Ради. І саме на цих громадських обговореннях одна жіночка пропонує, а давайте ми будемо перекривати дороги. Я кажу, добре, тепер давайте подивимося, куди ми рухаємося. Якщо певні члени не ходять на комісію територіальну, інші не ходять на сесію, де заручниками стає вся Тернопільська область, і як ми почнемо ще перекривати дороги, то який ми шлях обираємо? Куди ми рухаємося? Можливо, давайте все-таки зобов'яжемо наших обранців спочатку, увага, ходити на сесію, прийняти бюджет, відповідно оплатити роботу територіальної виборчої комісії, далі спитати за роботу територіальної виборчої комісії і дивитися результат. Добре. Пане Василю, скажіть, а вам не здається, що, можливо, це якесь відображення подій в Верховній Раді і на місцях? Чи ні? Чи це не пов'язані речі? Я не думаю, що це є відображенням подій у Верховній Раді, оскільки Верховна Рада запрацювала, як відомо.
прийняті кілька законів. Те, що зараз відбувається блокування, ну це процеси, які відбуваються в Верховній Раді. Я навіть не говорю про нинішній склад Верховної Ради, просто про традиції вже в нашій Верховній Раді. Я думаю, що лиходіння, там, блокування. Ми повинні сьогодні говорити про проблематику Тернопільської області. Добре. А наслідком, єдиним юридичним наслідком бездіяльності обласної ради, депутатів обласної ради, є перевибори обласної ради. Так говорить закон. Добре. А наш закон в нашій програмі говорить про те, що я зобов'язаний вас задати вам запитання, 5 таких, скажімо, філософських питань щодо правди. Чи готові ви в ній взяти участь і дати відповідь? Я готовий. А ви? Звичайно. Пан Василь, давайте з вас почнемо. Мірило правди. Отже, влада без грошей може бути сильною? Може. Краще мовчати, ніж бути відвертим? Бути відвертим краще. Ваше слово має вагу? Звичайно. Ви страждали за правду? Так. Відвертість – це добро? Добро. Дякую за відвертість вам. Дякую. Пане Сергію, прошу і також в очі глядачам дивитися і ваші 5 запитань. Великий капітал може бути набутий чесно? Так. Влада належить до еліти суспільства? Так. Чесний політик – це реально? Так. Ви боролися за правду? Безумовно. Ви сприймаєте відвертість? Дуже. Дякую за відвертість також вам. Присяду і приєднаємося до подальшої розмови. Отже, ситуація в області неприйняття... Ситуація, перепрошую, прямий ефір. Ситуація в області неприйняття бюджету, от непорозуміння... Непорозуміння і навіть бійки між гілками влади. Яке ставлення от до цього всього тернополян? Про це ми запитали на вулицях Тернополя. Давайте послухаємо їхні думки, а потім ви прокоментуйте. Добре? Добре. Отже, герої програми. Безумовно, що ставлення моє негативне до всіх цих процесів, які відбуваються не тільки в Тернопільській області, а й по Україні в цілому. Тому що в Тернопільській області це вже наслідок того, що відбувається в країні. А це, як говориться, риба гниє з голови. До бійок цих постійних ставлюся як до частини шоу. В принципі, народу потрібно якісь розваги. А якщо серйозно, то... Ну, звичайно, негативно, бо ну, оскільки ніяк жодної роботи не робиться. Якби були вибори наступні, ну, я думаю, пішов би. Бо все-таки надія якась є, що ми таки нарешті колись виберемо людей, які будуть працювати, а не займатися суто політичними справами, а думати про людей. Я вважаю, вони повинні перебити один одного і просто-напросто їх не повинно існувати в нашій області. Це буде самий позитивний результат для області. Я думаю, що все-таки бюджет буде прийнятий, тільки потрібно, щоб ТВК, територіальна виборча комісія, вирішила питання з поповненням депутатів. Оскільки це питання не вирішене, я рахую, що вони досить правильно роблять. Ну, йти на угоду з державною адміністрацією, мається на увазі, з Хоптяном, немає потреби. Ні, не цікавимося, як живем, так і живем. Все нас то абсолютно не цікавить. Вони не б'ються регіонали з регіоналами, правда? Бо їм добре. Але ті представники народу, які прийшли в Верховну Раду, вони б'ються, вони стараються захистити наші інтереси. Я б хотів би, щоб трошки сам Янукович навів порядок якийсь, тому що тут само воно не здвинеться. Оці самі рухи, оті бендери ці бувші, кажуть, вони своє добиваються, вони хочуть шпильку Януковичу поставити, як щось не так, ото не так, ото не так. Але хай би вони спробували це зробити, а звідки бюджет взяти? Якщо ви були депутати, на їхнє місце повинні прийти інші, щоб заповнити те кількість людей, які повинні засідати в обласній раді. Ну, а бачите, ТВК не виконує свої обов'язки, і ставлять палки регіонали, єдиний центр, вони ставлять палки в колеса, не дають. Єдина область, яка не прийняла бюджету. Це ж нонсенс. –
неспівпраця між гілками нашої влади обласної. Про це говоримо в прямому ефірі. Ви тільки що чули коментарі людей, думки різні і протилежні зовсім. Це такий невеличкий зріз думок нашого суспільства. Якщо хочете прокоментувати, дуже прошу. Мені сподобався в лапках коментар «треба перебити один одного», і тільки я не зрозумів, що далі. Я думаю, що цей пан перепутав передачі, тобто робота в радах – це не є спортивний канал і це не є бійцівські якісь баталії. Політика – це якраз мистецтво домовлятись, і міряти її потрібно іншим мірилом. Не бійцівські. Я перепрошую, запитували також людей, як ви ставитеся до бійок депутатів, наприклад, і взагалі представників влади. От кажуть, що їх треба перебити. Ну, от на так. Сьогодні дуже гарно коментар даний, що влаштовується шоу замість того, щоб робити реальну роботу. А бійка, на мій погляд, це є просто неетична поведінка службовця того чи іншого рангу. Оце і все. Тому що є певна етика поведінки, яка би не могла в певному ранзі, в певному службовцю дозволяти такі речі. Я нагадаю глядачам, що ключовою вимогою депутатів і фракції є було ввести в обласну раду депутатів, бо дехто вибув, і щоб сесія могла і далі працювати. І також невелика інформація, що повноваження попереднього складу Тернопільської обласної виборчої комісії за систематичні та грубі порушення положень Конституції і закону ЦВК достроково припинила ще 11 лютого цього року і свої постанови 28. І тепер новий склад Тернопільської обласної виборчої комісії мав би визнати обласних депутатів, які пройшли далі за списками, і вести їх в Раду. І відбулося, ну, я би сказала, таке початкове, якщо я не помиляюся, 15 лютого засідання, тобто стартувала робота ТВК, але 18-го мало бути знову засідання, але яке і не відбулося з різних причин. От чому не відбулося засідання ТВК, на вашу думку, а потім послухаємо, я прошу підготувати думку голови ТВК і одного із членів ТВК, і також їх послухаємо. Прошу. Прошу. До мене запитання. Угу. Ну, наприклад. Я хочу глядачів поінформувати, як відбувається в загальному процедура формування членів ТВК. Це своєрідне відлуння від певної конфігурації політичних сил попередньої Верховної Ради. Тобто, попередня Верховна Рада мала певний склад, і він є делегований в територіальну виборчу комісію. Тобто є представлені політичні сили, партія регіонів, комуністів, нашої України. Ну, тобто той склад, який був Верховний Раді. А люди не розуміють, а чому колишня, якщо є нова Рада? Колишня, нова конфігурація. Так закон пише. Нова конфігурація. Тобто якщо зараз в цю сьоме скликання Верховної Ради війшла Свобода, то вони як члени територіальної виборчої комісії будуть мати право брати участь в наступному формуванні. Тобто це є певне відлуння, але це відлуння, воно не взято з неба, це воля громади. На той час був такий склад Верховної Ради і така, відповідно, квота в територіальній виборчій комісії. Наступна буде відрізнятися, і так кожного разу, поки, можливо, цю дисгармонію не виправлять законодавчо. І таким чином, якщо вчора була влада, ну, наприклад, якщо вчора при владі були комуністи, а сьогодні соціалісти, то комуністи беруть участь в ТВК. І, безумовно, вони продовжують грати свою роль. А воно так є і реально. Роль. Якщо ви сказали, наприклад, а в минулій Раді і були, і зараз є комуністи, тобто, але свободи не було, я так правильно розумію? Добре, то зараз представників свободи якщо немає. Якщо в минулій Раді було більше, наприклад, комуністів, то в наступній ТВК може бути більшість свободи. Але в реаліях Свобода може набрати меншість. Але вони тоді будуть догравати свою гру як відлуння. Тобто представники, якщо ви говорите про Свободу, зараз насправді, немає. Зараз немає. Насправді законодавець передбачив європейську практику. Це є важелі контролю за діяльністю діючої влади, тієї влади, яка опинилася в опозиції. Тобто сьогодні можна говорити, що в майбутньому періоді саме ті партії, які виграли вибори сьогодні, будуть контролювати дії партії, які виграють вибори у майбутньому. Це нормальна європейська практика.
Щодо бездіяльності членів ТВК, ну, напевно, що треба згадати і про погрози, які були членом ТВК від окремих політичних партій, блокування їхніх громадянських прав. Ви говорите про колишнє ТВК? Я говорю про сьогоднішнє ТВК. Про сьогоднішнє, вже і таке є. Звичайно. І треба згадати, напевно, що про... Ну, а хто погрожує? З боку виборчого об'єднання «Свобода». Це є очевидно. Дивіться, вони заявляли, представника «Свободи» немає. Тут давайте ми так тоді говорити не будемо, бо то неправильно. Це, можливо, неправильно, але це є факт. А ну, фактами жонглювати ніхто факт, не може. Ви оперуєте. І очевидно, що є на сьогодні коментар члена Центральної виборчої комісії, який не підлягає сумніву, пана Мегери, який говорить про те, що обласна державна адміністрація, як і будь-який орган, не має права втручатися в діяльність територіальної виборчої комісії. Це теж є факт, це є юридичний факт. Що значить немає? Вона втручається, ви як представник ОДА? Ну, звичайно, немає. Що не втручається, не тому втручається, що немає таких гарантує. Прав. Добре, давайте послухаємо глядача, який дозвонився до нас. Вітаємо вас, ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Говоріть. Слава навіки, говоріть, будь ласка. На території села Краснопушча Бережанського району Тернопільця знаходиться сировинна будівля монастиря Святого Різдва Святого Івана Хрестителя. В радянські часи в цьому приміщенні був розташований психоневрологічний інтернат, який знаходиться там і до того часу. Крім того, комплекс монастиря зараз перебуває в статусі нововиявленої пам'ятки архітектури, що має мистецьку культурно-мистецьку цінність. Ваше запитання чи пропозиція, будь ласка. Великі тисячі людей, і куди ми вже не рухаємося, до всіх жилок влади, кілограми паперу відповідей приходять, толку нема. Ви говорите, люденьки, за бюджет приходить, треба 1,5 мільйона, 2 мільйона. Був я в пана Гоча особисто, я дзвонідолог говорю, яка усмішка, і що з цієї усмішки? 1,5 мільйона, 2 мільйони треба на що? На тих бідних каліків, щоб 2009... Зрозуміло, ваше запитання зрозуміло, я вас зупиню. Дякую за ваш дзвінок, ми зрозуміли, тобто Краснопуще, Бережанський район, монастир, і там знаходиться лікарня, і люди говорять, що от ходили на прийоми, все. А наскільки я знаю, наступний рік ювілей буде і церкви, і... Обласна державна адміністрація буде ініціювати передачу приміщень саме монастиру. Я думаю, що не буде жодних заперечень з боку обласної ради, тому що... А я прошу записати, і люди вже неодноразово зверталися і до нас також. Я теж зараз проекти відповідних рішень будуть подані на розгляд обласної ради. Дякую глядачу, дякую вам, а ми будемо контролювати, як ЗМІ. Звичайно. Рухаємося далі. Отже, давайте послухаємо... Юлія, я би комісію хотів теж доповнити. А давайте послухаємо голову комісії, от кажуть мені, що готові добре показати і члена, добре, і тоді ви про комісію також, можливо, ви щось доповните. Прошу. Якщо не виконується рішення судів, це є наступає кримінальна відповідальність. А кримінальна відповідальність вже наступила в нас сьогодні з першого засідання. Тому що, відкрито будемо сказати, що члени, мандати яких мають територіальні виборчі комісії від опозиції, явилися всі і дуже добре знають про те, що потрібно сьогодні було обрати нових депутатів, провести, які 2 роки чекають свого, і не відбувається. В зв'язку з тим не відбувається засідання обласної ради, і з цим же зв'язком не відбувається затвердження бюджету. Я маю пропозицію звернутися з листом до ЦВК з метою отримання роз'яснень щодо подальшої роботи нашої Тернопільської обласної виборчої комісії і розблокування нашої роботи. Про час та дату наступного засідання буде повідомлено всіх членів комісії, мною особисто додатково. Чули про блокування, буде лист голова звертатися, далі якась неробота. Дозвольте, прошу, я свою думку скажу про новостворену комісію. Прошу. Це якраз є перше питання за моєї роботи вже на посаді виконуючого обов'язки голови. Перше, де я стикнувся з адміністрацією, можна сказати, лбами. Мене покликали і запиталися, що ти за листи понаписував? Тому що саме я
звернувся до всіх наших новообраних народних депутатів з проханням допомогти мені з введенням депутатів. Після цього почалася робота. Вони всі звернулися по своїй, ну, скажімо так, вони ще не знали, хто куди має звертатися, але всі п'ятеро звернулися дещо в різні інстанції. Таким чином вийшла ціла хвиля запитів з цього питання. І саме недієздатна комісія територіальна зрушилася з мертвої точки. Тому що мені особисто теж набридло на кожному сесійному засіданні першим питанням озвучувати, а є Іщенко чи немає. Таким чином ми отримали нову територіальну виборчу комісію згідно того складу, про який ми обговорювали з попередньою владою, щоб контролювати теперішню владу. Я втішився, як кажуть, і що ми побачили першим ефектом? Саме перше – це пішов сигнал всіх зібрати, закрити і не випустити, поки не введуть депутатів. Я особисто мав ряд дзвінків, мене питалися, як їм діяти новим членам територіальної виборчої комісії в такій ситуації. Я, безумовно, прикриваючись тим законом, що я не маю права втручатися, і я не думаю, що так саме буде, але це виникло питання. І коли ми дивилися запис в інтернеті, ну то спостерігався певний пресінг. Тільки нових людей зібрали на комісію ТВК, і під певним пресінгом однієї політичної сили, надзвичайно зацікавленої в цьому процесі, давалося «бери, підписуй». І ми це всі бачили, ми можемо зайти в інтернет і ще раз подивитися, де-факто люди просять, дайте спочатку подивитися, де ми маємо підписатися, а чи є заяви, а покажіть рішення судів. Питання так не стояло, підписуй і все. Після цього мали місце факти залякування, я теж це підтверджу. Але тут у мене є питання до адміністрації, знову ж таки, скажіть, будь ласка, хто повинен забезпечувати безпеку громадян? Захищеність на сьогодні – це стоїть питання номер один в світі. Кожна країна, кожна губернія, вона думає про те, як захистити своїх громадян в тих чи інших професіях і роботах. Люди сьогодні реально запитувалися, як бути, коли їм під будівлями почали розбивати намети, ставити бочки, почали пояснювати сусідам, що ти неякісно працюєш. Тому почалося все ніби як на зло. Я це так сприймаю, як на зло. Процес йшов нормальним своїм чином, і людей просто-напросто засмикали, задьоргали. І що ми бачимо потім висловлення голови пана Крука? Він каже, що я не дозволю замість мене збирати комісію. Тобто вже почали комісію територіальну збирати інші лідери партії. Буду говорити це коректно. Якщо є законом визначено, хто голова, методом там... Зрозуміло. Я просто хочу сказати, нагадати про те, що працівники територіальної виборчої комісії, ну, члени, не працівники, не є працівниками, тобто вони не є на зарплаті, тобто це на громадських засадах, правильно? Але тим не менше, ми почули коментар члена територіальної виборчої комісії про те, що неуведення депутатів не дозволяє прийняти бюджет. Насправді це є не так. На сьогодні достатньо депутатів в обласній раді для того, щоб прийняти бюджет. Достатньо 61 голосу, у нас є 89 депутатів. Тому ми на сьогодні маємо тут же факт спроби маніпулювання громадською думкою. Крім того, кримінальна відповідальність, хочу аналогічно прокоментувати. Будь ласка, подавайте до суду виконавчі органи про впровадження кримінальної відповідальності щодо членів ТВК. Хто ж забороняє? Рухаємося в межах законодавства. А ми рухаємося далі. І я зараз пропоную послухати Олексія Кайду, народного депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народного депутата від Тернополя. Будь ласка. Два роки депутатів не пускають. За чиїм велінням? За велінням провладної партії, адже більшість в територіальній виборчій комісії, в обласній територіальній виборчій комісії належить представникам партії регіону і їхнім сателітам. Комуністичні партії і партії, і народні партії. Це блоку Литвина. Свобода, як послідовна партія, зверталася в суди. Ми довели через суди, що територіальна комісія, обласна територіальна комісія є бездіяльною. Після того звернулися в Центральну виборчу комісію, що от у нас є рішення судів, просимо провести заміну цієї територіальної виборчої комісії.
ситуація не зрушувалася з місця, допоки в парламенті не з'явилася фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Однозначно, що у нас вже, скажімо так, більше стало можливостей. Ми дотиснули Центральну виборчу комісію, і вона нібито ухвалила рішення про заміну територіальної виборчої комісії. Але, знову ж таки, з порушенням чинного законодавства. Якщо вони мали провести заміну, враховуючи поточний склад Верховної Ради України, а саме мали врахувати інтереси тих фракцій, які представлені на сьогоднішній день в парламенті. Тобто мало бути 3 представники від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», 3 від «Удару», 3 від «Батьківщини» і вже 3 від Компартії, 3 від Партії регіонів. Натомість, що робить Центральна виборча комісія? Нехтуючи, знову ж таки, законодавством, вони новий склад територіальної виборчої комісії обирають в тому ж самому представниці, як і попередні. Є представники Партії регіонів, представники Компартії, представники блоку Литва, якого вже немає в парламенті. Знову ж таки, є представники соцпартії, є представники, які ще повна маячня. І така комісія однозначно, знову ж таки, починає блокувати роботу і ведення депутатів. Однозначно, ми б наполягали, щоб чинне законодавство дотримувалося. І ми звертали увагу і владних структур, і зверталися і до президента, і до прем'єр-міністра, але прекрасно розуміємо. Ну, ніхто не буде рубати сук, на якому сидить. Ніхто не буде звільняти, наприклад, голову адміністрації, з яким воює, скажімо так, «Свобода». Адже, ну як, якщо «Свобода» його десь з ним воює, значить він влаштовує і адміністрацію президенту, і кабінет міністрів. Хоча та ситуація, яка зараз є з тим показниками соціально-економічного розвитку в області, це є повна катастрофа. Пане Василю, Олексій Кайда каже, що чинне законодавство мало є виконуватися, а ви перед тим також казали про законодавство, яке має виконуватися. Звичайно. Де правда, я щось не розумію? Ну, насправді, Олексій Петрович не сказав єдиного, чому його влаштовував такий стан справ протягом 2 років. І очевидно, що ми цієї відповіді не отримаємо. Все інше – це бажання видати можливості за дійсність. Насправді так говорить мала дитина. Я так хочу і все. Ніякі аргументи не сприймаються. Поки що в Україні є закон, якого потрібно дотримуватися. Щодо репліки про катастрофи в соціально-економічному розвитку, ну, я би порадив зайти хоча б на сайт Держкомстату для того, щоб оцінити ці показники. Вони оцінюються за 80 напрямками. По цих напрямках, за підсумками року, Тернопільська область займає 5-те рейтингове місце в Україні. І це є офіційні дані Кабінету міністрів України. Добре, дякую. Якщо ви хочете щось прокоментувати, хочу доповнити, що саме заведення інших депутатів – це є додаткова функція, розроблена на випадок непередбачуваних обставин. Наприклад, там по здоров'ю щось сталося, по іншим речам. Якщо у Всеукраїнського об'єднання «Свобода» був кадровий брак, і, будучи депутатами обласної ради, вони балотувалися у різні міські, районні ради з метою потім запропонувати себе на голову районної ради. І вийшло так, що вибуло 16 депутатів. Такого прецеденту в Україні ще не було. Але не забуваємо про те, що це є саме додаткова функція, як резервне живлення. І саме Олексія Петровича про цей факт попереджали. А чи впевнені ви, що ви зможете завести таку кількість депутатів? Бо це є той самий важіль. Ви ж перші зараз блокуєте Верховну Раду з своїх міркувань. Комісія територіальна може блокуватися з інших міркувань. Таким чином я хочу сказати, що Олексій Петрович перший зробив свій вибір. Він пішов на підвищення до Верховної Ради. Інші зробили теж свій вибір. Пішло в міську раду, в районні ради нашої області. Тобто вибір був зроблений. Це свідомий вибір. В кожного був час. Він свідомий вибір, але депутати мають прийти і стати на це місце. Вибачте, що я вас перебиваю. Безумовно. Я просто послідовно розповідаю, що деякі депутати у нас рік часу ходили з двома
мандатами, визначаючись, що чи обрати, він в районі раді, чи в районну раду за умови, якщо його виберуть головою, чи вернутися назад в обласну, бо все-таки краще бути в обласній. І тому ми маємо такий колапс, що дуже багато вибирали, дуже багато маневрували, але свій вибір зробили. А сьогодні ця додаткова функція в силу тих вище означених причин, яких я називаю, блокована. І зараз моя робота, тому що я себе дистанцюю від політики. Саме за моєї участі мені всі відповіли своїми діями, хто які дії робили із депутатів, до яких я звертався по допомогу. І в нас вийшло, я називаю, спільними зусиллями сформувати нову я вам вдячна. Але я тепер прошу в адміністрації захисту цих членів для того, щоб могли працювати. І до тих пір, поки я не побачу цього поступу, до тих пір я буду їх критикувати і питатися, що ви для цього робите. А що ви для цього робите? І це не діло прийти з мегафоном і вухо питати Гецька, чому ти не робиш? Тому що він це в робочий день не може робити, він не має права втручатися. Але я, з другого боку, прагматично говорю, забезпечте людям гарантію здоров'я і безпеки роботи в комісії. Прошу вас. Безперечно, як керівник найвищого представницького органу, ви від імені обласної ради маєте право так само звернутися до органів внутрішніх справ в області, як і до прокуратури. У нас рівні права. Ми зі свого боку звернулися по фактах, які були озвучені, зокрема, блокування чи акції протесту під будівлями тих членів ТВК, які не ходять на засідання. Давайте очевидно, я на допомогу. Вони на сьогодні є залякані. Давайте я на допомогу вам, як представника ОДА, вашого керівника, голову обласної державної адміністрації, пропоную послухати. Отже, Валентин Коптян, увага. Ми не проти, щоб сьогодні працювала комісія, ми за. Звичайно, на перше, наскільки мені відомо, засідання члени комісії всі зібралися, але сьогодні не всі. Ну, більшість була, мабуть, були хворі, я так наскільки. Але на сьогоднішній день є цілий ряд заяв в обласну прокуратуру з тим, щоб особливо це те, що декого залякують, що ми вас заставимо, що ми вам зробимо все, що ми будемо вас тримати 2-3 сутки, поки ви не приймете ті рішення, які нам потрібні. Звичайно, в мене сьогодні була зустріч з цього приводу з виконуючого обов'язки голови обласної ради. Він теж там приймав участь, а потім ще окремо відбулася розмова, де він, звичайно, вивчає цілий ряд моментів, які сьогодні пов'язані з тим, що є там цілий ряд серйозних ще порушень, що були депутати, які одночасно були депутатами і районної ради, участвували у виборах, в тому числі голів районних рад, і одночасно були депутатами обласної ради. Тому все це, звичайно, правильно він говорить, що з його сторони треба виважено до цього питання підійти. І думаю, що по ходу нашого життя все будемо робити з нашої сторони, знову ж таки, людськими методами, демократичним шляхом, щоб розблокувати роботу комісії. Я бачу, ви хочете щось прокоментувати, але давно чекає глядач. І зразу повертаємось до коментарів. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Я хотіла б звернутися до всіх представників партії, які зараз є на даний час присутні в студії. Що вони думають робити з офіційним оформленням людей, які позакінчували інститути і які мають на даний момент і мають можливість поповняти нацмопільський бюджет хоча б? Воно нічого не робиться. Люди закінчують статути і не мають ніякої роботи. Про це працевлаштування. Працевлаштування немає ніякого. Ні молоді люди, ні старшого віку люди. Немає нічого. Наша влада не робить ніц. Офіційного оформлення, повірте, на базарі робить 1/4 оформлений. Що базари, що ринки, що магазини. Податкова станція нічого не робить. Нема ніякої підтримки ні від влади, ні від людей. Магазини просто-напросто виживають все, майже ніхто не оформлений. Дякуємо, зрозуміло. Це також наповнення бюджету і працевлаштування, і це, прошу.
На жаль, є безперечно часткова правда у цій інформації. Сьогодні обласна державна адміністрація не задоволена діями обласної податкової служби, тому що результати детінізації ринку праці, на жаль, є на сьогодні незадовільними. На сьогодні ми можемо говорити, що пройшло 2 місяці, а у нас виявлено дійсно близько лише 70 нелегальних робочих місць, близько 200 тисяч необлікованої заробітної плати і лише сплачено до бюджету близько 4 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб із цих. Це є мізер, це є крапля в морі. Голова обласної державної адміністрації поставив чітке завдання і видав відповідне розпорядження, яке зобов'язує податкову службу активізувати роботу по даному напрямку. Але безперечно, що цей напрямок можна буде реалізувати лише в координації роботи, в тому числі із нашими громадами. Ми маємо величезну кількість фактів, коли бачимо цілі села, де є факти реалізації продукції, але немає жодної ліцензії ні на алкоголь, ні на тютюн. Зрозуміло. Я мушу зупинити, бо час швидко. Я думаю, глядачка зрозуміла, глядачі також зрозуміли. Ну, це одна із частин нашої програми, тобто від представників громади треба когось запрошувати, від податкової також і далі розвивати цю тему. Я повертаюся до інтерв'ю з Валентином Коптяном. Ви хотіли щось? Юлія, я тільки би хотів доповнити до того коментаря, що був, бо краще раз побачити. На жаль, ми цього не можемо побачити, і я на пропозицію Василя Володимировича не можу відреагувати заявою, бо я просив одного із членів нової територіальної виборчої комісії звернутися по захист до міліції. Він мені відмовив, сказав, що я не хочу більших проблем. Але саме до нього зайшли 5 чоловік на його приватне подвір'я і на снігу намалювали йому череп. Тому я хочу сказати, шановні люди, схаменіться і давайте не будемо заважати працювати в поставлених задачах. Але от що робити з цією людиною далі, я не знаю. Але він ближчим часом сказав, що нікуди з хати виходити не буде. І це факт. Я ще хочу один коментар додати, який розміщений у наших колег, це інтернет-видання «Тернопіль-Експрес». Там є коментар юриста Олега Вельчинського щодо роботи ТВК. І коментую, цитую, верніше, треба чітко розмежовувати питання політичні та економічно-правові. Щодо правових, то для того, щоб ТВК правомірно і повноцінно відновили свою роботу, необхідні кошти, каже пан Олег. Адже заборгованість по Тернопільській ТВК на сьогоднішній день складає близько 130 тисяч гривень. Це кошти на оренду приміщення, послуги Укртелекому, канцелярські витрати, послуги Держархіву і так далі. Ці кошти повинні виділятися з обласного бюджету. Для цього потрібно, щоб депутатський склад прийшов на сесію, проголосував бюджет, далі вирішив питання фінансування ТВК. Аж тоді ТВК зможе проплатити існуючі оці 130 тисяч гривень заборгованості, ну і забезпечити своє функціонування. Ви фахівець від грошей, абсолютно, від фінансів, від економіки. Абсолютно правильна позиція є відомого тернопільського юриста, який абсолютно правильно виклав все. Я знайомий, безперечно, із цим коментарем. Але тим не менше, треба дивитися в корінь питання – прийняття бюджету. Працює, не працює територіальна виборча комісія, від цього не повинно страждати прийняття основного фінансового документу області. Тому що на сьогодні я мав спілкування по зверненню 2 депутатів обласної ради. Очевидно, що ви догадаєтеся, від якої фракції, щоб не називати, бо було дане зауваження, які говорили, Василь Володимирович, чи є механізм на сьогодні проведення видатків обласного бюджету в тих обсягах, які є у проєкті, по факту, чи є можливість прийняття Кабінету міністрів відповідного рішення саме по Тернопільській області? Чи можливо змінити або прийняти якийсь закон на рівні Верховної Ради саме для Тернопільської області? Ніхто не піде на такий крок. По тій причині, що ми живемо в одній державі, де діють одні закони, і де неможливий прецедент, який не передбачений законодавством. Дякую. І ще одне питання, і бо часу дуже мало, і після того коротка рекламна пауза. Пане Сергію, обрання голови Тернопільської обласної ради, чи не є от деструктиву такого однієї з причин?
Юля, я би дуже хотів одну хвилину, щоб ви мене не перебили, але межі правди. Тільки для вас я хочу дати оцю розкладку, яку я зараз оформив. Чому Верховна Рада блокована під гаслом «Голосуй особисто»? Та саме через те, що коли є сформована більшість провладною партією чи іншими силами, вони ж не завжди зможуть приїхати на засідання сесії. І тому рано чи пізно потрібно буде звертатися до опозиціонерів, просити підтримати те чи інше питання. Тому це гарна піар-кампанія «Голосуй особисто». Ми ж хочемо, щоб кожен депутат працював. І плюс корисний інтерес. Рано чи пізно попросять тебе підтримати те чи інше питання, бо хтось піде в відпустку, хтось захворіє. Тепер дивимося до Тернополя. Якщо в Тернополі на сьогодні є 89 депутатів, а для прийняття рішення нам потрібно 61, то 1/3 депутатів може бути відсутня із поважних причин станом справ на сьогодні. Тепер дивимося розклад сил. 34 – «Свобода». 17 – «Єдиний центр». 14 – «Партія регіонів», 11 – «Наша Україна», 7 – «УНП», 5 – і пішло далі. Таким чином, той стан речей, який є сьогодні, якраз дозволяє враховувати думку інших фракцій. Тобто не тільки одна політична партія, як в міській раді, вирішує всі питання і бере на себе сьогодні повну відповідальність. Таким чином, станом оця конфігурація сьогодні дозволяє враховувати думку, увага, адже без Всеукраїнського об'єднання «Свобода» жодне рішення не може пройти і сесія зібратися не може. Тому ми підходимо до вашого запитання. Мова стоїть лишень про працевлаштування однієї людини, це голови Тернопільської обласної ради, це я і говорив раніше. Але сьогодні я на прикладі двох рад, яка і та ковиляє, і наша ковиляє, бо рада працює, працюють комісії, ми робимо зараз масу роботи, але не можемо вийти на сесійне засідання через певні політичні амбіції. Але давайте зважимо ці амбіції, якщо без вас ні одне питання не може пройти і сесія зібратися. То чого ви боїтеся? Чому ви блокуєте? Якщо Олексій Петрович зробив свій вибір і пішов до кращого, і сьогодні представляє верховенство нашого права, то які проблеми, щоб врахувати думку і єдиного центру, який на другому місці, і партії регіонів, та нашої України, і хоч і вони там розформувалися чи не розформувалися, але ми керуємося тим вибором, який зробили тернополяни. Що тут поганого? Я не бачу жодного. Я вас не перебила. Реклама. І зустрінемось. Це «Межа правди», ми працюємо в прямому ефірі. Партнер нашої програми – це будівельна компанія, якій довіряють, компанія «Креаторбуд». Сьогодні говоримо про можливу ефективність роботи іглоклади в нашій області, але фіксуємо, скоріше, не співпрацю, про неприйняття і далі обласного бюджету і про наслідки такого неприйняття для мешканців нашої області. Продовжимо розмову і… Давайте коротко, але поговоримо і подивимося про те, що суперечки між представниками різних політичних сил, між представниками навіть гілок влади останнім часом переростають від суперечок в бійки. Я прошу показати відео і потім прокоментуємо і обов'язково дамо синхрони. Прошу. Давай сюда бегом! Где ты, бияк? Не колеги Тернопільської обласної ради абсолютно не заслуговують такого прийому, такого шоу і такої нагрузки, яка була з цими мегафонами, які ми зараз побачимо. Це ваша думка, пане Василю? Це, очевидно, є спроба політичної диктатури, яку стараються запровадити окремі депутати окремих політичних сил, які представлені на екрані. А може це довічі люди доведені? І от, зокрема, і народні депутати? Моя думка, що обласна адміністрація підгальмовує в цих питаннях, і варто було прийняти представників «Свободи» набагато раніше, як це було зроблено зараз. І не потрібно було ні цієї колегії,
А те, що ми бачимо зараз, це типічна підлість. Копати людину в коло, мене поліно, і запросивши на громадське обговорення, дати вибити зуб, то я рахую, це просто підлість. Ну, ви кажете не запросити, підлість, але це, кажуть, це пане Сергію, факт, що ніхто не запрошував, от як дають інтернет. Будь ласка, відкрийте офіційний сайт «Свобода», було написано, що на 5-ту годину запрошують громадськість, представників, увага, інших політичних сил для обговорення назрілих питань. І коли на 5-му поверсі зібралося 40 чоловік, а на 3-му зібралося 100 чоловік, я абсолютно не хочу сьогодні вникати, хто їх збирав і як збирав, але прийшли одна громада до іншої, зачитати свої напрацювання, і нікому не дає права вибивати зуб і копати в поломане коліно. Людина довго проходила реабілітацію, але я не хочу вдаряться в подробиці. Бог суддя цим подіям, які ми зараз бачили. Я думаю, не лише Бог суддя, тому що є кримінальна відповідальність за вчинений поступок. І це є очевидно, і, власне, розпочато розслідування. Цього випадку. Давайте послухаємо Михайла Головка, народного депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прошу. Представники громадської організації вирвалися до нас, можна так сказати, братки, на чолі з заступником голови адміністрації, з гочим заступником голови партії регіонів, які реально поставили собі за ціль завдання зірвати це зібрання. Тобто вони почали банально перебувати, почали зривати своїми криками це зібрання. Звісно, спровокували цей конфлікт, який склався. Коментар. Я дякую нашим колегам із ЗІКу, і ми на нього зіслалися. І в нас є, давайте ще один коментар послухаємо, Петра Гоча, заступника голови Тернопільської облдержадміністрації, представника партії регіонів, і потім прокоментуємо. Увага. Народний депутат України, прикриваючись своїм мандатом, просто завдав підлого удару спочатку по лівому коліну, знаючи, що декілька місяців назад у мене воно було прооперовано, тому це, знаєте, підло і підступно. А після того було завдано удар обличчя, і далі ви бачили крики. Я народний депутат, мене не чіпайте, ви порушуєте Конституцію. Тому ми вже звикли до таких дій представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я думаю, що цей інцидент не зупинить того процесу, який в Тернопільській області йде. То ми все рівно отримуємо бюджет 2013 року, все рівно усі представники бюджетної сфери будуть отримувати заробітну платню. А я ще записала, от мені підказують, в студію позвонила пані Марія Іванівна, глядачка від імені мешканців будинку на вулиці Корольова. Ну, майже дослівно зачитую, представникам влади ліквідувати цю обласну раду, розпустити її, щоб не було бунту, не було бунтарів, протистояння, дійшли до крайності, до бійки, обзиваються, б'ються, у нас купа проблем, страшні дороги, комунальні проблеми і так далі, вони воюють. От дякую пані Марії. Ну, якщо є коментарі, прошу. У нас дійсно є купа проблем, і парадокс полягає в тому, що в нас є гроші на те, щоб їх вирішувати, які можливо витрачати лише у випадку прийняття бюджету. У нас сьогодні є перехідних коштів з минулого бюджету на ремонт доріг в обласному бюджеті приблизно 18,4 мільйона гривень. Чи це багато чи ні? Це багато. Тобто можемо щось підремонтувати? Звичайно. Але не можемо використати? Для порівняння, на наступний рік ми очікуємо надходження від податку з першої реєстрації транспортного засобу біля 8 мільйонів. Сьогодні ми маємо кілька разів більше, і ці кошти ми можемо дати на ремонт комунальних доріг. Я вам дякую. Давайте, в нас буквально 2 хвилини, є глядач. Давайте ми слухаємо глядача і переходимо до бюджету. І вже не будемо то обговорювати. Слухаємо глядача. Доброго вечора. Ви в ефірі. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго. У мене до пана Сергія і до пана Василя. Пана Василя запитання. Чи готові ви до нових виборів обласної ради, щоб не звести таке протистояння між лівками влади? Нехай люди оцінять самі вибори і виберуть. Що готові? Ви зрозуміли? Я скажу, що я не готовий, тому що на нові вибори нам потрібно віднайти 30 мільйонів гривень, і я перший скажу ні.
Тобто, чи готові до нових виборів? Скажіть наслідки. Давайте ми завершимо програму. Що очікує нашу область? Отаке затягування, неприйняття бюджету. Це, наскільки я знаю, 14,5 тисяч людей, які безпосередньо заробітна плата залежить від цього бюджету. Ну, я вже не говорю про розвиток, про щоденну роботу. Прошу. І давайте якісь завершальні слова, бо вже просто немає часу. Ну, перш за все, ми вже втратили від нерозміщення вільних коштів так званого спецфонду на депозитних рахунках у банків. Ми вже втратили 300 тисяч, які можна було направити безперечно на розвиток області або реалізацію якоїсь програми. Ми не можемо підтримати на сьогодні ветеранів УПА. Доплатами до пенсії, очевидно, є рішення обласної ради про доплату в розмірі 100 гривень. Це видатки в межах 1 мільйона гривень. Щомісяця ми не дофінансовуємо обласні установи, а це в тому числі і заклади охорони здоров'я, на 7 мільйонів гривень. Ми виплачуємо лише заробітну плату, енергоносії і інші видатки у вигляді ліків, інших якихось пального для тих же швидких, ми не можемо провести в повному обсязі. На сьогодні ми не можемо провести 28 мільйонів гривень видатків на розвиток області, почати фінансування вкрай важливих проєктів для області, як, до прикладу, перинатальний центр мати і дитини. Я вибачаюсь, просто немає часу. Наслідки зрозумілі. Сподіваємося, що їх не буде. Пане Сергію, в кулуарах говорять, що вже є домовленості, і в кінці цього тижня вже відбудеться сесія обласної ради і прийняться бюджет. Чи це правда? І ваші заключні слова. Ваші б слова та й до Бога, але хочу сказати, що ніяких на тому конфлікті братків не було, нікого нікому не привозять. Ми є всі місцеві тернополяни. Я б єдине, що би хотів, щоб у нас позабирали київських вождів, щоб ми зібралися на нашому робочому місці в сесійному залі і вирішували ті питання, які перед нами стоять. Я закликаю всіх депутатів саме до такої роботи, тому що агресія породжує тільки агресію. І Головко хай дякує, що він пропустив той удар, який на нього йшов, бо були б наслідки набагато гірші, ніж хоча. Тому до роботи всіх закликаю і прошу. Дякую, до роботи. Дякую вам за участь, дякую глядачам, хто дивився, хто був активний. Дякую нашому партнеру, будівельній компанії «Креаторбуд», компанії, якій довіряють. Як завжди кажу, робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Зустрінемось на межі правди. Ще раз дякую. Робота завершена, можливо, чогось не встигли, але життя продовжується і сподіваюся, так буде сесія чи ні? Не буде. Не буде, думаєте? Не думаю. А ви як думаєте? 30 мільйонів не ми шукаємо, Верховна Рада. Так, це не є проблема для області. Клас.